Доброго дня! Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. Весь світ змінюється разом з нами, а ми слідкуємо за всіма головними міжнародними подіями. І сьогодні говоримо детальніше про те, що відбулося за останньої доби. За підсумками минулого тижня, більшість країн вже розуміє, хто вийде переможцем у цій війні, яку розв'язала Росія. Але на порядок денний виходять інші питання, інші гострі питання, економічні, які для багатьох країн і у нашої, в тому числі, є питанням виживання в найближчому майбутньому. Отже, політичні події світу. Bloomberg повідомляє, 23 травня президент України Володимир Зеленський виступить по відеозв'язку на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Також Україну в Давосі представлятимуть міністр цифрової трансформації Михайло Федоров та мер Києва Віталій Кличко. До відома, Україна вже запропонувала державам з Великої Сімки створити об'єднання країн-експортерів пшениці та продовольчих товарів для запобігання голоду у світі. Тобто і в цьому напрямку ми задаємо тенденції, даємо ідеї та передові думки щодо розвитку всесвітньої економіки. Політика. Ердоган. Ердоган застав НАТО зненацька своєю позицією, такою нез'ясованою поки що позицією, щодо вступу Швеції та Фінляндії до НАТО. Про це повідомляє The Guardian. За словами джерела видання в НАТО, слова Ердогана стали несподіванкою всередині оборонного альянсу, оскільки тема вступу Швеції та Фінляндії обговорювалась протягом декількох місяців. На цьому тижні країни дали чітко зрозуміти, що найближчими днями подадуть заявки. Єнс Столтенберг відреагував. Видання зазначає, що генеральний секретар Єнс Столтенберг неодноразово заявляв, що Фінляндію і Швецію зустрінуть з розпростертими обіймами. І, ймовірно, вони ще будуть в декількох кроках від членства у НАТО. Але ж не зрозуміла якась ось позиція турецького лідера. Наразі навіть США стурбувалося цим питанням. Та поки не ясно, як Туреччина буде діяти після того, як Швеція і Фінляндія подадуть заявки, оскільки формальний процес прийому нових членів може бути скорочений лише до 2 тижнів. Але фінальний документ повинен бути затверджений підписами урядів усіх 30 країн. Сполучені Штати, в свою чергу, у ці вихідні будуть з'ясовувати, чому Туреччина демонструє опозицію щодо вступу Швеції і Фінляндії до НАТО. З'ясовуйте, нам також це цікаво. До Фінляндії більш не надходить електроенергія з Росії. Фінський оператор Фінгрід національної енергосистеми Фінляндії повідомив та підтвердив, що в країну більш не надходить електроенергія з Росії. Про це повідомляє Sky News. Рейма Пайвінен, старший віце-президент фінської енергокомпанії Фінгрід, сказала, що вони, цитую, впевнені, що серйозних проблем не виникне. Очікують, що Швеція надасть достатньо потужностей для врегулювання потреб електроенергії для Фінляндії, також за відсутністю електроенергії з Росії, яка ставила близько 10% від загального споживання Фінляндії. Додам, що у зв'язку з пришвидшенням кроками Фінляндії та Швеції до НАТО, Росія вже не соромлячись почала погрожувати не тільки їм, а й всьому світу своєю ядерною палицею. Це вже, зрозуміло. Санкції США. Санкції США продовжуються та можуть ще запровадити санкції проти банків. Банків не тільки, які попали до санкційних списків, але ж і тим, які допомагають РФІ обходити обмеження. Про це повідомив заступник міністра фінансів США Волі Айдемо. Також він провів зустріч з представниками декілька іноземних банків, крупних корпорацій банківських у фінансовій сфері і попередив їх про наслідки допомоги РФІ у обході санкцій. Про це повідомляється на офіційному сайті Міністерства США.
Зокрема, зазначається, що у разі допомоги Росії обійти санкції, іноземні банки самі можуть потрапити під обмеження США. Міністерство фінансів США зосереджується на тому, щоб попередити обхід РФ запроваджених санкцій. Ну, також Адаймо зазначив, що банки ризикують потрапити самі під санкційні списки за надання матеріальної підтримки під санкційним суб'єктам. Також створено управління контролю за іноземними активами США. І воно також очікує, що банки будуть більш обачними та проведуть власну систему щодо запобігання перевірки і переконання, тому що вони не допомагають банкам, які вже під санкціями. Дякуємо, це дієва підтримка, фінансові санкції діють. Фінансові санкції діють – це накопичувальна система. Також у ЄС планують полегшити конфіскацію майна, здобутого злочинним шляхом. Майно росолігархів в Європі. Нові заходи плануються поширити також на російських та білоруських олігархів та політиків, пов'язаних із війною Росії в Україні. Про це повідомив заступник голови Єврокомісії Маргарита Схінас в інтерв'ю тижневику «Вольтензонтах», яке було оприлюднене сьогодні, 14 травня. За словами Маргарітаса Схінгаса, обсяг злочинних доходів у ЄС становить не менш 139 мільярдів євро. Але з цієї суми поки що вдалося конфіскувати лише 1%. Розроблена Єврокомісія поправки дозволять конфіскувати злочинні кошти та керувати ними без обвинувального вироку суду, відзначив Схінас. Він також повідомив, що нові правила допоможуть Єврокомісії ефективніше виконувати санкції проти олігархів та близького оточення Путіну. Також політиків всіх осіб, які підпали під санкційні списки. Дуже конкретний приклад того, наскільки важлива заморозка та конфіскація майна, ми бачимо у зв'язку із санкціями ЄС проти Росії та Білорусі, які сприяли війні в Україні. Про це офіційно згадав та сказав Схінас. Дякуємо, санкції дієві, санкції діють. Та але ж у часі це буде, можливо, швидше. А що у озеро Камо? Замість озера Камо – Москва-ріка. Путінському рупору, говорящій голові Соловйову, заборонили в'їзд до Італії. Про це повідомляє місцеве видання. В Італії в Соловйова є кілька помешкань. Одне з найвідоміших – це віла на озері Комо. Від початку вторгнення до України будинок зазнав кількох нападів. Нападів активістів. Спершу його намагалися підпалити, а потім пофарбували воду в басейні червоним кольором, що символізувало кров. Крім того, на воротах написали «вбивця». Ну, втім, відтепер побачити свої маєтки, куплені за мільйони євро, які зароблені на брехні та пропаганді диктатора Путіна, це пропагандистське лайно не зможе. Тубус. Тубус «Нлава». Як повідомлялось раніше, цього ж Соловйова, Володимир Соловйов, похизувався використаним тубусом від британської протитанкової системи «НЛАВ». На кадрах Соловйов покрутив тубус туди-сюди перед камерою, а потім завалив його на плече, переконуючи споживача пропаганди в Ракшані, що це трофейний «НЛАВ», але без прицілу. Ну, нібито його вже збили російські окупанти. Чим хизується, незрозуміло. Це той «НЛАВ», з якого підпалили та підсмажили якихось бурятів, чергових їх бурятів. Підтримка. Підтримка тримає кожного дня. Джон Кірбі. Щоб не допустити паузи у наданні Україні військової допомоги, Сенат має схвалити закон. Закон про виділення Україні ще 40 мільярдів доларів до 19 травня. Таку заяву зробив речник Пентагону Джон Кірбі. Про це пише офіційне агентство CNN. Він попередив про можливі перебої у постачанні озброєння для України, але ж, за його словами, для того, щоб військова допомога від США надходила до України безперебійно, Сенат має схвалити виділення коштів не пізніше 19 травня. Цитую. Це не означає, що 19 або 20 травня всі постачання припиняться, але ми хочемо продовжувати їх безперебійно. Якщо рішення не буде до 19 травня, ми не матимуть можливість їх продовжувати, сказав Кірбі. Ну, дякуємо за такі кроки, дієві кроки на підтримку України. Ізраїль. Ізраїль також дає та діє, і кроки кожного разу більш дієві та більш помітні. Ізраїль схвалив запит Естонії
на передачу Україні противокорабельних ракет Blue Spear. Blue Spear 5G з дальністю стрільби до 290-300 кілометрів. Про це повідомляє ізраїльське офіційне видання. Це означає, видно на мапі, погляньте, що з такими розкладами із нашого Очакова можна тримати на мушці прицілу прямо базу Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Також пусть тремтять. У Великій Британії закликають скасувати візи на в'їзд для українців, тому що за тиждень кількість запитів від біженців та переміщених осіб різко побільшала. Число біженців, які прибувають до Великобританії за візовими схемами щодо агресії на Україні, зросло більш ніж на 10 тисяч осіб лише за цей тиждень. Тому це також дієвий крок підтримки. Дякуємо британському правительству за такі дієві кроки. Литва. Литва постійно підтримує, Литва підтримує санкційно, Литва підтримує економічно, фінансово, військовим спорядженням та також підтримує політично. Литва визнала дії Росії геноцидом, геноцидом українського народу. У прийнятому документі Сейму просить визнати та переслідувати в судовому порядку геноцид, військові злочини та злочини проти людяності, скоєні Росією. Про це повідомив голова Сейму Литви Вікторія Чміліте-Нільсен. Вона заявила, сьогодні Україна не лише захищає ідеали вільного світу і буквально захищає нас від Росії, а й генерує уявлення про те, якою може бути Європа після війни. Очевидно, що європейська безпека неможлива без участі України і прийняття рішень, тому ми маємо підтримати надання статусу кандидата в ЄС Україні. Дякуємо, дякуємо Литві. Також поважні, поважні кроки вона робить в політичному сенсі. Європа. Європа вже отримала партію нафти зі стратегічного нафтового резерву США. І незабаром отримає ще два партії. Два танкери з високосирчастою нафтою зі сховищ у Техасі та Луїзіані вже перебувають у дорозі. Дорозі до Італії та Нідерландів. Нещодавно, 26 квітня, партія техаської нафти вже прибула до Нідерландів. А також США та Великобританія ще раніше оголосили щодо ембарго, повного ембарго на постачання нафти та нафтопродуктів з Росії через бойові дії в Україні. Проте Європа поки що ніяк не може цього погодити. Погодити повної заборони, оскільки проти ембарго виступає одна єдина Угорщина. Ось хто проявився як вражина. Ось ця країна. При цьому багато європейських нафтових компаній особисто самі відмовляються купувати російську нафту, і Європі доводиться шукати альтернативні джерела поставок. Близько 1,6 мільйонів барелів нафти з резервів США було відправлено до Європи у квітні, що є рекордним обсягом за останній час. Постійні представники країн Євросоюзу на рівні послів погодили мандат на переговори з Європарламентом щодо спільного використання газових сховищ на користь усіх членів ЄС. Про це також повідомляли агентства деяких країн, таких як Австрія. Ну, відомості щодо підтримки, постійної підтримки, підтримки кожного дня не тільки стран, не тільки країн та політиків, а світових зірок. Світових зірок особистостей, які відомі у всьому світі. Так, світові зірки продовжують висловлювати свою підтримку Україні. Pink Floyd, легендарний гурт Pink Floyd, візьме участь у благодійному онлайн-концерті на підтримку України «United for Ukraine». 16 червня відбудеться благодійний концерт, метою якого є зібрати 10 мільйонів доларів допомоги для українців. Концерт анонсувала глобальна ініціатива «World Unite of Ukraine». Ну, увесь світ єднається навколо України. Концерт транслюватимуть у більш ніж 25 країнах світу. Серед учасників цього концерту, крім Pink Floyd, будуть AJR, Pat Magic Band, Crash Test Dummies, а то актори Лів Шрайбер, Пейдж Вахдат, мультимедійна художниця українського походження Яніна Педан та виконавиці і виконавці з України. Відомі Настя Каменських, Руслана, Джамала, Мішель Андренд, Дарафеєва, Позитив, Роксолана та Піано Бой.
До речі, нагадаю, що у квітні ми вже повідомляли, що, наприклад, відома зірка блокбастерів «Люди Ікс», «Дощовий день у Нью-Йорку», Лів Шрайбер не просто висловив свою підтримку українцям, а постійно це робить. Так, він приєднався до волонтерів на українсько-польському кордоні. Команда англомовного діджитал-проєкту «Ukraine 24World», мета якого – інформувати світ про злочин Росії в Україні, висвітлювати історії про незламний дух українців, нашу боротьбу та єдність, а також про волонтерський фронт та підтримку українців у світі. Це підготувала відео подяку Ліву Шрайберу. Дякуємо Ліву за таку особисту позицію та особисту підтримку. Ну, традиційна наша рубрика «Що на рашці?», а що там у кацапів? Ну, традиційна. У Путіна висунули звинувачення США. Ну, кого їм ще звинувачувати у своїх незграбностях? Звинувачення та пригрозили усьому світу, окрім США, черговим ядерним ударом. У випадку реальної загрози існування країні, Росія може першою використати ядерну зброю. Ну, якихось дурні. Ми і ніякий світ нікому не погрожує. Усьому світу поки що погрожує лише Росія. Ну, також такі заяви роблять перші заступники голови Російського комітету та Держдуми з оборони Олексій Журавльов. Також Журавльов висунув звинувачення Сполученим Штатам Америці. Він заявив, що у Джо Байдена нібито намагаються зробити все для розпочатку та початку Третьої світової війни. Судячи зі всього, що вони видають в ефірі, в них там вже давна світова війна головного мозку та повна рак головного мозку. Ну, це параноя. Чиста параноя та ШИЗО. Ну, пропагандисти, особова каста там, яка складається з зазамбованих, мабуть, ще з дитинства, та кремлівська пропагандистська Скабєєва пригрозила Польщі. Вже і Польщі грозять. Пригрозила Польщі втратою незалежності та назвала заяву прем'єра Польщі про те, що російський світ – ракова пухлина та фашистський терор російський світ. Вона сказала, що Польща вже постраждає та буде не незалежна, а буде залежати від своїх спонсорів США. Терор набирає обороти вже не тільки на Україні, але й в Європі. Прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявив, що російський мир представляє собою угрозу для всієї Європи. Більше того, Моравецький призвав повністю уничтожити ту чудовищну ідеологію, яка, як він виразився, є раковою опухолью. Ну, то есть история людей ничему не учит. Ведь благодаря подобным самодовольным и самонадеянным идиотам Польша уже несколько раз прекращала свое существование в качестве независимого государства. Ну, про ідіотів, мабуть, ідіоти тут тільки і кажуть, тому вони всі такі. Ну, але ж слова словами, а весь їх патріотизм вже увесь світ знає. Та який там патріотизм? Він зникає, хутко зникає, коли питання починає стосуватися їх власної шкіри. Гляньте наступне відео. Вы патриот? Патриот чего? Своей страны? Конечно. На что вы готовы ради страны? На все. Смотрите, у нас есть патриотический список. Можете, пожалуйста, нам оставить свои данные? И в случае всеобщей мобилизации у вас будет... Подождите, почему? Мужчина, почему не готовы? Хутко зник. Хутко зник сам, та хутко зник его патриотизм. Але ж щось ще й з'являється на Ракшані. По програмі імпортозаміщення в Ракшані з'являються комічні продукти. Так, з'явилася вже комікола. Після виходу відходу з Ракшані бренду Coca-Cola з російського ринку та закриття заводів у російському Сивтивкарі почали випускати напій, напій-підробку. І це названня таке «Комікола». Налагодив завод «Сивтивкар Піво» у республіці Комі. Де розташований завод, кажуть, що попит на напій зростає з кожним днем. Ну, далі, мабуть, чекаємо ще від RFC, замість KFC, да, сет-меню, таке собі сет-меню, бурят нагетс, бурят Pringles або бурят фрі. Буде прекрасний такий сет, якраз до комі-коли. Як кажуть, people хаває та п'є.
Ну, несподівано. Несподівано і потужно. Ханно Певкур, естонський державний діяч, народний депутат скликання Сейму, перший віце-президент парламенту, колишній міністр внутрішніх справ, юстиції та соціальних справ, голова партії реформ Естонії ще до 2018 року, заспівав українську пісню «Браття українці» на талант-шоу «Маска». Виступ присвятив хоробрим українцям, які вимушено покинули свою батьківщину або залишилися її захищати. Це підтримка, братня підтримка. Любимо, йди ти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неку нашу Україну. Єднаємося, браття, у лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, за нашою землю священну Україну. Ханно Певкур, прем'єр-міністр Естонії. Дякуємо, брати. Україна понад усе. Героям слава! Смерть ворогам! Усміхнеться